Королівська гра «Слотокінг» почалась. В Росії продовжується їхнє вибухове 9 травня, так званий День Побєди, тому що сьогодні, після нічної бавовни на 2 нафтобазах у Краснодарському краї, далекобійний дрон завітав і до Республіки Башкортостан. Про це ми раніше повідомляли, але зараз з'явилися деталі цієї атаки. Це рекорд. Наші дрони українські пролетіли 1500 кілометрів. І є інформація про те, що до цієї атаки знову ж таки причетна Служба безпеки України. Дрон уразив НПЗ «Газпром Нафтохім Салават». Безпілотник влучив в установку каталітичного крекінгу нафти. За даними наших джерел, це був дрон СБУ, який встановив історичний рекорд, подолавши відстань у 1500 кілометрів. «Газпром Нафтохім Салават» є одним із найбільших у Росії виробничих комплексів із нафтопереробки та нафтохімії. Він спеціалізується на виробництві бензину, диспалива та інших видів нафтопродуктів. Ну і СБУ вкотре довела та показала, що має потужні технологічні рішення, які допомагають наносити ворогу болючих ударів. Це значить, що російські НПЗ та нафтобази, які працюють на російський ВПК, вони не можуть почуватися в безпеці навіть в глибокому тилу, зазначило поінформоване джерело. А і знаєте, я тут ще від себе додам, що багато було спекуляцій та розмов на тему того, що Сполучені Штати Америки проти того, аби ми завдавали таких ударів. Ну, дійсно, там були від них подібні заяви, але, як ми бачимо, якісь дрони таки долітають і до нафтопереробних заводів, до нафтобаз, і начебто нічого не змінюється, я маю на увазі, у відносинах з Сполученими Штатами Америки. Зброя йде, дрони летять. Дрони, додам, українські, а не наших союзників. Ну і також я сьогодні повідомляла, що була бавовна на Кубані. Там безпілотники вразили 2 перевалочні нафтобази, зокрема у селі Юрівка біля Анапи. І знову ж таки до цієї бавовни була причетна Служба безпеки України. Окупанти на відео показували, як горять їхні нафтові об'єкти, і навіть повідомляли у відео, що там начебто 7 дронів пролетіло. Проте от влада Краснодарського краю чомусь зменшила кількість безпілотників і сказала, що було всього 6. І начебто всі їх посадили за допомогою засобів радіоелектронної боротьби. Утім, ми ж то бачимо на відео, що ви зараз бачите на своїх екранах, що щось, мабуть, та РЕП не дуже активно спрацювала. І ці дрони, скоріше за все, посадили вже дійсно на ось ці нафтобази. Тому що видно, як горять ємності з нафтою. Опозиційні видання повідомляли, що 2 нафтобази дійсно уразили, і вони знаходяться недалеко одна від одної, приблизно за 2 кілометри. Один з безпілотників пролетів і прилетів у нафтобазу Лукойлу, пошкодживши 1 резервуар з нафтою. А ще 7 безпілотників, про які говорили місцеві жителі, пошкодили, атакували сусідню нафтобазу ТОВ «Темп», яка спеціалізується на зберіганні мазуту. І повідомляли російські телеграм-канали, що там горіли 3 цистерни. Ми ж чекаємо супутникових знімків, тому що вони завжди підтверджують і показують успішність цих атак, тому що напередодні атакамси атакували нафтобазу у Луганську, і вже дійсно з'явилися супутникові знімки, які підтверджують цю атаку. Там видно, що горіли ємності з нафтою. Ну, а наша місцева влада говорить, що в Луганську зараз почався дефіцит бензину, і усе пальне віддають саме окупантам, ну тому що їм воно потрібніше, а місцеві залишаються без палива. Тому ось така там ситуація нині відбувається. Тому окупанти не захищені навіть в глибокому тилу, бо дрони дістають вже і туди. Ну а ми ж продовжуємо вибивати окупантів із цього їхнього енергетичного, знаєте, точніше, ось цих нафтових поставок, бо вони ж на цьому активно можуть підтримувати свою армію, а ми робимо все для того, аби вони не змогли приїжджати і заправляти свої автівки, які їдуть вбивати українців.